Перед початком навчань учасники вишукуються в шеренгу. Командир проводить інструктаж. Далі резервісти звернулись до народу України. Об'єднавши зусилля ветеранських та національно-патріотичних організацій, ми розпочинаємо цикл регулярних навчально-тренувальних зборів «Миколаївські резервісти». Після учасників розділили на 4 команди та відправили по навчальним станціям. По 50 хвилин резервісти відпрацьовували навички стрільби з різних положень, ножовий бій, тактичну медицину тощо. Ми відпрацьовуємо базові елементи. Переміщення, удари ножем, захист і атака. Так як у нас мало часу, всього одне тренування. Якщо люди будуть ходити, то, звичайно, вони будуть підвищувати свої навички. Я вважаю, що це дуже важливо, як ножовий бій. Це допоможе захистити себе і своє оточення. Підтримати друзів та колег прийшов Олександр Терещенко. Чоловік у 2014 році боронив Донецький аеропорт. При обстрілі був важко поранений. Сьогодні займає посаду заступника міністра у справах ветеранів. Ветерани російсько-української війни – це саме ті відповідальні громадяни, які, не замислюючись, взяли до рук зброю і захищали свою країну. І хочу підкреслити, готові це робити і далі. За словами організатора Іллі Шполянського, зібралися, аби підтримати в належній формі людей, які готові стати на захист України. Наша задача є показати Миколаївщині, показати Україні, що ми в будь-який момент можемо зібратися, що у нас є реальний резерв, є реальні люди, які готові в будь-який момент стати на захист батьківщини будь-де. На навчання прийшло близько 70 учасників. Збори планують проводити щомісяця. Участь безкоштовна та добровільна. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.